ході слідства встановлено, що суб'єкти господарювання, які здійснюють реалізацію харчових продуктів в місті Хмельницькому, реалізовують також незаконно виготовлений алкоголь. В ході санкціонованих обшуків вилучено понад 1200 літрів такої продукції, серед якої незаконно виготовлені алкогольні напої у вигляді горілки марок «Абсолют», «Фінляндія» та інші «Коньяку», які розлиті в тару «Бекінбокс» та алкоголь іноземного виробництва, який реалізовувався без марок акцизного податку, встановленого зразку. Вартість вилученого понад 300 тисяч гривень.